Попри карантин, в Одесі не минається без дорожньо-транспортних пригод. На об'їзній дорозі в районі двох стовпів сталася аварія. Жовтий Рено збив мотоцикліста. Хлопець був госпіталізований до обласної лікарні на Слобідці. Як пишуть у соцмережах, йому терміново потрібно переливання крові першої позитивної групи. Ще одна резонансна ДТП сталася на розі Атамана Головатого та Церковного провулку. Таксист збив літню жінку, її забрала швидка.